Це робоче місце спортивного журналіста Ігоря Яворського. Усе необхідне під рукою. Офіційні листи, записник, календар і ноутбук, за яким чоловік пише тексти. Зараз він готує до випуску черговий номер газети. Друковане видання Ігор Володимирович вважає своїм дітищем. На його сторінках авторські статті та фотографії, зроблені на власну мильницю. Постійною рубрикою в газеті є статистика. Без неї, каже чоловік, у спортивній журналістиці ніяк. Це основа всього, і йдеться спортивна статистика, тобто які змагання головні, підкреслюю головні, це треба теж орієнтуватися, тому що є різні змагання. Дивитися у корінь, радить Ігор Яворський своїм молодим колегам. Дуже багато з'явилось хороших толкових журналістів, які пишуть про спорт, але пишуть без аналітичного якогось аналізу, не пов'язують це з якимись наслідками, не пов'язують це, скільки грошей на це витрачено. Для якісного висвітлення того чи іншого спортивного заходу однієї журналістської майстерності замало. Професіонали радять полюбити спорт і самому зайнятися одним або навіть кількома його видами. Тоді не доведеться міркувати, чого вартує перемога і яких зусиль треба докласти, аби показати результат. Свого часу голова Хмельницького обласного відділення Асоціації спортивних журналістів України Микола Софійчук був капітаном футбольної команди, займався шахами і гирьовим спортом. Стати спортивним журналістом з одного боку легко, а з іншого справжнім професіоналом не так легко. Мені здається, що хорошим спортивним журналістом може бути людина, яка сама займалася хоч якимось видом спорту. Знає, що це таке, це спортивна боротьба, як висвітлювати. Легше всього написати, що відбулося змагання, такий-то, такий-то, перше місце посів такий-то, друге такий-то, а третє треба хоч якийсь аналіз зробити. На спортивну тематику Микола Степанович пише близько 30 років. Я в 1973 році закінчив факультет журналістики Львівського університету і приїхав до нас в телерадіокомпанію, працював на радіо. У 91-му році був одним із тих, хто засновував наше телебачення. До речі, моя передача тоді була, називалася «Спортивний калейдоскоп» на телебаченні, то вона була одна з перших програм неінформаційних. Були «Останні вісті» і тематично була «Спортивний калейдоскоп». Нині спортивна рубрика є практично в кожному друкованому та інтернет-виданнях краю. Про досягнення атлетів говорять у телевізійних і радійних програмах. У 2016 році найактуальнішою є тема літніх Олімпійських ігор у Бразилії. Тож найгарячіший період для спортивних журналістів всього світу розпочнеться вже у серпні, разом зі стартом головної події року. Ярослава Антошевська, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.